І зараз до нашого ефіру приєднується наступний співрозмовник. Це Андрій Сибіга, заступник керівника Офісу Президента України. Пане Андрію, добрий вечір. Доброго вечора. З години на годину Україна чекає на підписання президентом США Байденом закону про ленд-лізи. Це стане важливим досягненням і важливим внеском в перемогу. А яким може стати наступний крок України? Чого варто домагатися ще? Дякую за запитання. Дійсно, ми очікуємо в короткій часовій перспективі історичної події, а саме підписання закону про ленд-ліз, який матиме надзвичайно позитивні наслідки для України. Але дозвольте я в ці символічні дні, коли ми у дні пам'яті і вшанування, примирення, у дні перемоги над нацизмом, я сьогодні хотів би сказати кілька слів про ті досягнення, які нещодавно мали місце, малі перемоги, які ведуть до великої нашої перемоги, перемоги над расизмом. Отож, вчорашній день у нас був чи не найбільш одним з найбільш інтенсивних з точки зору ефективності і по якості, і по кількості. І я би виділив наступні три речі. По висхідній, у торговельній площині, торговельній сфері. Вчора Канада нам підтвердила про скасування торгівельних обмежень, тобто миток квот для української продукції на 12 місяців. Таке ж саме рішення вже продублювали сьогодні США для української металургійної продукції, для сталі. Що це на практиці означає? Це на додаток до тих рішень, які раніше були прийняті Великобританією і Європейським Союзом щодо скасування мит та квот на 12 місяців для української продукції. Це означає доступ і розширення для українського бізнесу практично найпотужніших ринків у світі і нові відповідно можливості. Друга позиція – це Європейський Союз. Окрім того, сьогодні теж символічний день – День Європи, який відзначає Європейський Союз. І він у нас теж пройшов під таким знаком європейським і вчорашній день, і сьогоднішній. Ну, по-перше, ми очікуємо найближчим часом прийняття серйозного пакету санкцій, шостого пакету санкцій, який в тому числі ми очікуємо, має включати ембарго на нафту. Сьогодні в Одесі перебував Шарль Мішель, президент Європейської Ради, і місце, звідки він мав відеоконференцію з президентом України, він перебував разом з прем'єр-міністром України в Одесі, в порту, теж символічне, тому що саме там заблоковані українські кораблі, які не можуть на сьогодні в силу російської блокади доставляти агропродукцію з України, що безумовно вже спричинить до продовольчої світової кризи внаслідок російської агресії. І це теж свого роду сигнал, що Європейський Союз з нами і буде допомагати нам у розблокуванні цього питання і пошуку шляхів транспортування заблокованої в портах продукції. Що ще важливо, чому я сказав, що і під європейським знаком, сьогодні у відеоконференції з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн президент України передав другу частину відповідей на запитальник, тим самим, чи фінальну частину, тим самим Україна завершила свою домашню роботу щодо підготовки і здійснення необхідних кроків для набуття статусу кандидата в члени Європейського Союзу. І, як відомо, це рішення буде обговорюватись Єврорадою наприкінці червня. Ну і ще одна надзвичайно важлива подія, яка відбулася вчора, вперше, і це історично, це саміт засідання G7. Україна вперше була запрошена власне у якості учасника. Надзвичайно важливі рішення були прийняті. Спільна декларація, і ще раз хотів би привернути увагу до тексту цієї декларації, тому що вона
містить блокові сигнали, блокові рішення у таких речах, як оборонна підтримка України, санкційна підтримка України і макрофінансова підтримка України, в тому числі у післявоєнний період. Тому, ще раз, це такі значні досягнення, які показують, що світ з нами, світ не боїться шантажу з боку Росії, світ не піддається на ці погрози. Ми зараз виходимо на цю максимальну лінію допомоги, яка надається антивоєнною коаліцією. І ми знаємо, чим це все завершується, по аналогії, як 77 років тому саме антигітлерівська коаліція призвела до перемоги над нацизмом, так і зараз все це працює на перемогу для України. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Це дуже обнадійливі заяви, які ви зробили. Ми всі їх почули. Я дякую вам за ваш час. На жаль, вже часу не залишається. Ми в жорсткому марафоні єдиних новин, то вибачайте наступного разу обов'язково. Дякую вам. Це був Андрій Сибіга, заступник керівника Офісу Президента України. Дякуємо, пане Андрію.